Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. І сьогодні в світ тактики та стратегії ми з вами відправляємось разом з гравцями Української ліги. А саме на нижній позиції під червоним кольором на ваших екранах Мегумін. Він ж Неляшка. В своїй турнірній матчі він грає під нікнеймом Мегумін, а так в реальному часі постійно використовує нікнейм Неляшка. Ну, я думаю, зручніше нам буде використовувати як Мегумін. І сьогодні він грає за піхотного генерала. Навпроти нього грає Вахдога. Він нещодавно у нас з'явився. Дуже цікавий гравець, дуже серйозні результати теж показує. Дуже цікаво за ним спостерігати. Він під помаранчевим кольором в нас на верхній точці карти за токсинового глашного генерала. Карта в нас Snowy Draw. Вже пішла перша активність від Мегуміна. Намагається він зараз ліквідувати якомога більше працівничків своєю машинкою. За машинкою ганяються підривники. Поки підривники ганяються за машинкою, не забувайте залишати коментарі, додивитись це відео до кінця, а також підписуватись на канал. Ваша підтримка дуже важлива і мотивує на створення нового контенту. Машинку зараз намагаються зупинити два ракетники, виїжджає технічка, але зупинити поки що не вдається. Досі вона ще в грі і продовжує рухатись. І лише зараз, майже хвилину, вона в нас намагалась заважати Вахдозі, щоб він нормально розвивався. Поїхав вже перший аванпост, пішли перші сутички в нас на карті. Є вже технічка, намагається зараз заїхати Вахдога на базу Мегуміна. За нею ганяється аванпост, ще один аванпост зараз виїжджає з військового заводу, висаджується один підривник, знає Вахдога, що аванпости можуть бути лише з ракетниками і буде дуже важко зупиняти. Десь технічка наїлась скрапів, і вона вже дуже сильно лякає зараз базу Мегуміна. На карті в нас зліва вже є тунель. Пішла атака саме з цієї позиції. Підбираються ракетники технічкою і поїхали далі на свою атаку. Висаджуються ракетники, під вогонь потрапляє один з аванпостів. Поки що Мегумін не ризикує вперед особливо лізти. Знову висаджуються ракетники, на цей раз не так вдало. Спочатку непогано так отримав один з аванпостів. Зараз треба дуже обережно Вахдогу контролювати свою технічку, але він її втрачає. Дуже такий серйозний юніт проти китайця, які своєю швидкістю не зовсім так і сильно відрізняються. А ось технічки швидкі зупиняти їм дуже і дуже важко. Побігли своїм ходом підривники, ракетники не можуть їх зупинити. Виїжджає танк-дракон і відразу ж їх спалює. Намагається зараз агресивно грати Вахдога. З лівого флангу в нього є тунель, додає ще один тунель. Сам ж Мегумін грає в два ресурсних центри, але другий в нього відтягнутий на центр. А ось на лівому фланзі є вільний простір, і саме його зараз займає Вахдога. Ну, Мегумін поки що не пропускає ці всі атаки. Вже 4 квади тут рухались в його напрямку. Поїхали аванпости закривати питання з цим неприємним тунелем зліва. Не знаю, чи бачить він зараз, що там відбувається. Да, бачить, скоріш за всього знає, треба там теж закривати це питання. А Вахдога намагається зараз на контратаках з правого флангу діяти. І, до речі, дуже-дуже непогано зараз виходить. Знищуються вантажівки. Одну доводиться відразу ж відводити. А інша група у Вахдоги просто зараз атакує по другому ресурсному центру. І знов тут є втрати серед машинок. Намагається зараз Мегумін контролювати ситуацію. Йому важкувато, як бачимо. Йому треба відбиватись і з правого флангу, і з ліва. До нього постійно лізуть квади. Відбувається атака з лівого флангу. З правого флангу
Поки що атака ще іде. Тут намагається однією ІЦМ-кою зупинити це просування квадів. І група, яка нещодавно знищила бойові юніти у Вагдоги на лівому фланзі, зараз намагаються відбитись на правому фланзі. І це, до речі, вдається, але не без проблем. Як бачимо, підводить одного працівничка, аванпости починають по ньому стріляти і самі себе знищують. Знову атака неприємна, знову лівий фланг, знову у Мегуміна там проблеми. Знову доїжджають квади до основної бази. Нещодавно було знищено одну електростанцію, зараз знищується ще одна електростанція. Змушений Мегумін перебудовувати електростанцію трішечки вище. Але постійно в нього проблеми. То справа, то зліва. Знову справа атака від Вагдога. І знову постраждалі машинки. Мегумін поки що розбирається з цими неприємностями. Але якщо так далі буде гра просуватись, то буде дуже і дуже важко. В нас на карті зараз Глашник грає в 3 ресурсних центри. В нього 2 військових заводи. 4-й ресурсний центр він просто віджав у Мегуміна. Причому тут вже закривається тонелями. Ну і Мегумін живе зараз на своєму основному клаптику карти. І не може зараз розібратись поки що ні з проблемами зліва. І постійно його лякають з правого флангу. З'являється у нас центр пропаганди, є Чорнолотос, вже захопив собі нафту, причому добігає Чорнолотос до бази Вагдога і захоплює навіть ту нафтову вежу, яка за логікою гри йому не повинна була б належати, але навіть її теж собі захоплює. І зараз Чорнолотос сідає і буде спробувати... Да! Може зараз навіть захопити військовий завод. Змушений зараз Вагдогу його продати. І треба буде зараз відбиватися від цієї Чорнолотос. Вона дуже неприємно зараз гуляє по тилам. Знову квади з правого флангу. Вже намагається Мегумін відбудувати свій командний центр. Втрачає бульдозер. І зараз дуже-дуже неприємно може бути, тому що тут до Дозерханту вже і недалеко. Треба зупиняти знову ці неприємні квади. З правого флангу постійно вони заїжджають і постійно дуже неприємні моменти приносять. До речі, вже в 1 ресурсний центр залишається Мегумін і 2 нафтових вежі всього-навсього в нього є. Поїхав Вагдога зараз забирати назад свою нафту. 1000, звісно ж, він вже не отримає за перше захоплення її, але все одно контролювати він її буде. Катається тут також фургончик з радаром і шукають Чорнолотоса. Чорнолотос зараз в центрі, тобто вони її там не знайдуть. Ну і розуміє Мегумін, що проблеми з лівого флангу не закінчаться ніколи, поки він ті позиції не знищить остаточно. І поїхав саме туди зараз своїми аванпостами для того, щоб розібратись з ними. На своїй базі вже майже добудований командний центр, поки що справа ніякої загрози немає. Поки що зайнятий Вагдога відбудуванням своїх палаців. Зараз чорні ринки, скоріш за всього, підуть, бойові автобуси. Ну і інші неприємні юніти. А в чому проблема зараз для Мегуміна, який грає за піхотного генерала, грати проти Токсинового? Треба зараз не втрачати аванпости при спробах вибити ці тонелі. Чому? Тому що якщо аванпост розбивається, то токсинами заливається вся піхота, яка висаджується, і вони всі втрачаються. Це особливість токсинового генерала, в інших генералах такого немає, тому піхотному, напевно, найважче грати саме проти токсина в будь-якій грі. Знову правий фланг, знову провалюється і пропускає нас Мегумін. Неприємні для нього квади, які зараз будуть знищувати йому нафтову вежу. Немає кому туди поїхати, розібратись з квадами, і квади доволі таки неприємно зараз роблять мінус по економіці. Лівий фланг підчистив, Мегумін забирає собі цей ресурсний центр, відразу ж там бульдозер починає будувати і будує
саме економічну будівлю, тому що так довго гра продовжуватись не буде. З'явились вже аванпости в цьому і кишені, і зараз буде спроба вибивати Вагдогу з правого флангу. До речі, знає гру. Дуже чудово Мегумін допомагає розбивати цей бункер, який взривається і ударною хвилею зачепив декілька квадів. Ну, є тут Чорнолотос, постійно гуляє між базами і постійно намагається якісь будівлі, які не так стоять, захопити. Захопили вже 2 гарматні платформи, які зараз будуть допомагати Мегуміну при атаках відбиватись. Трішки заспокоївся в нас Вагдога, зрозумів, що так сходу не може пробитись, втратив свої позиції зліва, і гра в нас переходить вже в більш такий дефолтний варіант, коли гравці кожен на своїх позиціях намагається виграти цю перемогу так, як він вміє. Знову технічка неприємна. На лівому фланзі висаджуються 2 ракетники, висаджується зараз підривник. І тут треба дуже і дуже обережно. Машинкою вирішує зараз Мегумін зупинити цю атаку. Ще один підривник. Ну, я думаю, тут вже цей не пройде. Ну і зараз треба лише зупинити цю технічку, яка є там і дуже сильно заважає. Поїхали аванпости. І зараз ІЦМ-ка пригальмовує цю технічку. Ну і тут ще один ракетник залишився. На правому фланзі в нас знову є проблеми, але вже є 4-й ран зараз у Мегуміна. І скидує міни під правий фланг. Там не може зараз просто так проскочити Вагдога. І у відповідь відразу ж атака через центр від Мегуміна. Намагається зараз розбити саме його. Прилітає сюди бомбардування. Ну, ресурси на цій карті – це така штука. Вони недовговічні. Тому вони мають закінчитись рано чи пізно, тому і саме туди і намагається бити. Зараз Мегумін. Непогано зараз рухається ця група з аванпостами, зупинити їх не можуть. Побігла Чорнолотос далі, там побачили, що її вже чекають. І повернулась назад. Аванпости поїхали туди, будуть підчищати цю територію. Хочуть забрати собі нафту. Бойовий автобус взагалі неефективний, якщо чесно. І знищується тунель, і Чорнолотос сідає, буде зараз захоплювати. Правий фланг зараз підчищений у Вагдога, але тут залишаються ще тунелі, і робить контрвипад зараз Вагдога на базу Мегуміна. До речі, тут знов нічого не прикрито. Зараз будуть втрачатись машинки, буде втрачатись ресурсний центр. Ну і тут хотів зараз Мегумін зіграти своїми мігами, але теж дуже і дуже невдало, тому що квади поки що зупиняти немає кому. А тут потрішечку група у Мегуміна тає. Дуже хороша там була величенька група, але зараз залишається лише 3 аванпости і 1 ЄЦМ-ка. Зараз наїжджає на бункер, вже немає ресурсного центру, бункер розкривається і починає вже відпрацьовувати на оборону. Але все одно це не допомагає зараз захистити аеродром для того, щоб Мегумін міг зіграти своїми мігами. Відбудовується аеродром трішечки правіше. І зараз на правому фланзі атака від Мегуміна закінчилась. Він вже повертається потрішечку на свою базу, але все одно його просто так не хоче відпускати. Зараз Вагдога. І один аванпост все ж таки розбиває. Скидують міни прямісінько під тунель. Знову захопили собі нафтову вежу. Тут стоїть Джарменкел. Чекає. А кого чекає, не зрозуміло. Поїхали квади, зараз будуть знищувати цю нафтову вежу. Не хоче більше собі її захоплювати, просто вирішив її знищити. Джарменкел тут видимий. Аванпост порожній стоїть і просто зараз палить цю ситуацію, що там
коїться на правому фланзі. Нову групу збирає зараз Мегумін. Тут є аж 5-6 аванпостів. Танк Дракон вперед не їде. До речі, що цікаво, що дуже мало танків драконів по цій грі. І що б я хотів би підмітити, що дуже багато просто своїм ходом бігають підривників по цій карті. Постійно. Знову у нас через центр буде намагатись зараз атакувати Мегумін. Тут є стінгери, але вони не сильно там якось і допомогли. Поки що, потрішечку, не поспішаючи, просувається зараз Мегумін. В нього зараз з ресурсами все більш-менш добре, пішли вже хакери. Треба зараз вже думати про вторинну економіку. Один з ресурсних центрів вже закінчився. В повітрі міги відпрацьовують по тунелям. До речі, авіація по такій грі дуже і дуже хороший вибір зараз з боку Мегуміна. Знову своїм ходом бігають підривники, і як бачите, хоча і аванпостів дуже багато, але вони не можуть дуже швидко зупинити це просування в їхню сторону. Якщо пропустить, то підірвуть йому аванпости. Це дуже погано. Піхотою особливо не пограєш, тому що тут токсинові тунелі і неприкрита піхота буде дуже швидко втрачатись. Ну, розуміє прекрасно це Вагдога і постійно грає саме таким чином. Так, полетіли знову міги, але тут дуже вдало діє зараз на виході з тунелю Вагдога і збиває 2 штуки просто в повітрі. На правому фланзі намагається пробитись зараз Мегумін. Постійно проти нього діють ці неприємні, просто неприємні підривники. Постійно то справа, то зліва забігають, і все ж таки в якісь моментах вони добігають до своїх цілей. Відразу зараз 2 аванпости було підірвані. Джарменкел робить зараз забігання з лівого флангу. Лівий фланг у нас зараз заспокоївся. І поки що там ніяких серйозних мувів не відбувається. Знову у нас задіяна артилерія проти глашника. На правий фланг полетіло це все. Ну це знов по ресурсному. Хоче все ж таки завадити Мегумін глашнику збирати ресурси. Так, Джарменкел підбуває танк Дракон і... Ой-ой-ой, зараз може бути проблема на базі у Мегуміна. Немає кому тут захищати базу. Танк Дракон зараз просто буде випалювати все, що бачить перед собою. Мінус електростанція, мінус військовий завод. І... добре, що тут є хакер. Але хакер відразу ж на повстанцях ловить Вагдога. Під'їжджають ЄЦМки, під'їжджають аванпости. Ну, зараз, якщо не зупинить цей танк Дракон, то будуть великі проблеми. Треба його зупиняти. Прекрасно це все розуміє зараз Мегумін. І знищується цей танк Дракон. І вся загроза в нас зараз закінчується. Поїхав знов по правому флангу Вагдога своєю групою. Вже і він грає потрішку з вторинною економікою. Вже є 2, 3, 4 чорних ринки, але це все одно замало. Основні ресурсні точки закінчились. Тут не вистачає взагалі працівничків. Намагався зараз підловити цю групу з квадами на Емі-бомбі, але не вдалося. Дуже своєчасно зараз Вагдога прибирає з цього удару свою групу і рухається в бік гарматних платформ, які раніше захопив собі Мегумін для того, щоб вони йому допомагали в цій грі. З'являються в нас Хеліксі перші. Намагається атакувати і Хеліксами Мегумін. Як бачимо, тунель один знищив, але тут занадто багато тунелів, і з будь-якого з них виїжджають квади. І дуже важко зупиняти це все. Аванпости поїхали зустрічати квади. І ЦМ-очки їм допомагають в цьому. Ну і квади
зупинили. З ресурсами не все так добре. Тут же закінчилось. Тут ще є. Гра продовжується. Третій ресурсний центр постійно у Вахдога під ударом. Джарменкел вибиває аванпости, потрішку забирає собі піхоту. 5-й ранг зараз є у Мегуміна, 4-й ранг лише у Вахдога. З появою 5-го рангу для Мегуміна стане гра ще більш неприємною, якщо чесно. З'явиться токсинова бомба, з'явиться прихована атака. І доведеться дуже-дуже сильно постраждати, якщо чесно. Знову прилітають підвищення. На цей раз вже не подобається Мегуміну, тому що тут постійно виїжджають квади з тунелів, заважають його Хеліксам. Як він посмів, треба їх знищити. На правому фланзі тут бігає Джарменкел, але його зараз з повітря не бачать. Ще один Хелікс зараз забивається. Знову підвищення на правому фланзі. Це міни і відразу ж відпрацьовують мігами по квадам. І Хелікси залітають поки що. Ні, квади все ж таки живі є. Зараз будуть збивати. Ні, не збивають. Хелікс відлітає. Зараз буде відправляти його на ремонт. Тут треба обережно скинути міни. Так, квади зараз страждають. Але Вахдога зараз намагається тримати удар. Все закрито тунелями. Чорнолотос нікуди не зможе пробитись. На правому фланзі в кишені тут стоїть один аванпост. Тут взагалі нічого немає, але прикрито це все, звісно ж, ще одним тунелем. Ну і зараз працівничок розміновує цю територію. Коробочки все менше і менше стає в цій грі. Тут майже всю гру 3 працівничка лише збирають ресурси. Якось економить зараз Вахдога їх. Розумію, що гра може затягнутися, а китайці не зовсім хороші в затяжній грі. Але, як бачимо, зараз і Мегумін теж підготувався. В нього є хакери. В принципі, вони йому зараз допомагають в грі триматись на плаву і постійно проводити свої агресивні дії. Знову у нас артилерія використовується, б'є по чорним ринкам. Розуміє прекрасно Мегумін, що не треба давати економіку, особливо в таких затяжних матчах. І зараз є 2, 3, 4, 5, 6 чорних ринків, 7-й будується, 8-й будується. Тобто не так же все і добре теж з сторони економікою, якщо чесно, угла. Але він ще збирає коробочки. Знову у нас спроба залетіти Хеліксами від Мегуміна, але знову зустрічають квади виходом з тунеля. 5-й ранг досі не може набити Вахдога. Він йому дуже зараз потрібний. Як бачимо, майже все зібрано у Мегуміна в одній точці. Якщо зараз сюди прилетить якась токсинова бомба, це буде дуже і дуже неприємно. Знову квадами збивають міги. Важкувато мігами і взагалі авіацією грати. Занадто багато тунелів. Це все треба якось вибивати. Знову Хелікси, знову квади з бойовим автобусом просто лякають і не дають просуватись далі. Намагається Мегумін постійно так десь з краєчку щось чіпляти, але постійно йому заважають квади. Один Хелікс падає, другий відлітає. Ой, взяв з собою артилерію Інферно. Зараз буде ще за допомогою Інферно пробувати пробуватись. Хелікс в повітрі. Ой-ой-ой-ой, які зараз неприємні повстанці були використані Вахдогою, і ці аванпости знищені просто за секунду. Залишається лише одні Інферно, і 2 бойових автобуси, поїхали їх добувати. Дуже швидко розбираються Хелікси з бойовим автобусом. Ну і зараз така ситуація.
Мегумін пробитись не може, Вагдога особливо не атакує, діє лише на контрвипадах, якщо це йому вдається. Він чекає на свій 5-й ранг. За появою 5-го рангу в нього все піде набагато краще. Призупинилась гра, темп трішки впав. Знов тут по всю гру бігають просто підривники своїм ходом і нічого зробити не можуть. Так, знову атака. Полетіла Емі бомба. І скидують її прямісінько на тунелі. Але тунелі навіть і без електроенергії все одно функціонують. Як бачимо, заїжджають і виїжджають юніти звідти. Знову в нас Інферно задіяне в цій атаці. Поїхали ще і аванпости підчищати, те, що не підчистили Інферно своїми атаками. Ну і важкувато щось іде ця. Важкувато йде ця атака, якщо чесно. Знов в повітрі міги, знову мінус 3 міги, лише один повертається назад на свій аеродром. Полетіло ще одне бомбардування. Але там вже немає нічого, просто зараз промахується бомбардуванням. Інферно все. На цьому закінчились. Зараз бойовим автобусом їх просто добивають. І рухається в нас далі Мегумін, але там все одно дуже багато тунелів. Це все треба буде чистити. Знову вглибше ще є тунелі. І постійно не заважають працювати авіацією. І як бачимо. Але правий фланг все одно постраждав зараз у Вагдога. Знову бігають своїм ходом просто підривнички. Опа, який зараз Джармен Кел тут, але його Чорнолотос тут спалила і Хеліксом з ним закрили запитання. Знову, це вже вкотре, тут просто своїм ходом бігають, намагаються. Ну ось і знову. Постійно бігають підривники своїм ходом. Тримають вони постійно Мегуміна в дуже серйозному напруженні. Вже вкотре нас збирає чергову групу Мегумін. Вже вкотре він запускає свою гарматну пушку, але все одно постійно нічого не вдається з цим зробити. Підривники ці ловляться, але деякі проходять, якщо чесно. Знову в нас прилітає по вторинній економіці, але поки що, як бачимо, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 чорних ринків. В принципі, як бачимо, цього вистачає Галашнику, щоб жити. Він особливо в свої атаки не ходить. Йому, в принципі, цього достатньо для того, щоб стримувати агресивного піхотного генерала. Знову у нас чергові Хелікси в повітрі. Але там знов 3 ряди оборона, 3 ряди тунелі. Виїжджають з будь-якого моменту. Знову повстанці використовуються з підвищень. Але на цей раз не проходять. Дуже швидко їх знищують. Склади поїхали ганятись за Хеліксами. Ну, знову ж таки, Вагдога агресивним стартом пригальмував розвиток Мегуміна, потім використав цей час для того, щоб закритися адекватно в обороні. І тепер каже Мегуміну: давай, атакуй, а я почекаю. Намагається зараз спіймати на підвищеннях Мегумін, але невдало, і Мегумін зараз не витримує. Його просто задовбало все. Якщо вам сподобалась гра, не забувайте ставити лайки. Дякую за ваш перегляд до кінця. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.